Вітаю вас в програмі «Респект» і запрошую на передноворічну зустріч «Респект-клубу». Яскравий, насичений, стильний та змістовний формат спілкування захопив усіх, хто об'єднався навколо ідеї розвитку суспільства. Студия стильных праздников 25-й час представила блистательный концепт «Хор харизма», который и открыл заседание «Респект-клуба». А ведущая вечера, суперблондинка страны Оля Полякова, поведала о главной идее мероприятия. Програма «Респект» бажає всім чарівних новорічних та різдвяних свят, добра і благополуччя. До нових зустрічей у 2013 році!